центрі Краматорська відбувся флешмоб до Дня Державного Прапору України. Розпочалися урочисті заходи біля пам'ятника Тарасу Шевченку о 9:00, де стартував святковий мітинг, під час якого поруч із виконкомом Краматорської міської ради підняли синьо-жовтий прапор. До монумента Кобзарю керівництво області і міста, а також представники операції об'єднаних сил та члени родин військових поклали квіти. Після чого учасники флешмобу рушили на площу Миру. Близько 250 військових, правоохоронців і рятувальників вишикувалися у вигляді тризубу. Доповнювали картину волонтери і представники громадськості, які тримали державний прапор розміром 6 на 8 метрів. На передовій так само піднімають прапор, але піднімають його не так урочисто, як тут. В кожному підрозділі за рішенням командира окремо. Ну, це свято в кожного в душі, і ми виконуємо відповідно всі вимоги і всі бажання нашого серця. Згодом усі учасники святкування Дня прапору зібралися на сходах для фотосесії. Відбувався ж цей захід під звуковий супровід військового оркестру. Проте на початку 90-х років у Краматорську цей день святкували дещо іншим чином. В 90-му році товариство української мови, Народний рух України, в палаці Пушкіна перше підняли, прийшли сюди. В сквері профспілок там вийшла хорова капела Котляра з ДК НКМЗ, і там ми вперше підняли синьо-жовтий прапор. Тоді почали ми боротьбу за те, щоб встановити пам'ятник Тарасу Шевченку, і до 13-го року кожен день прапора Народний рух України збирався там в сквері профспілок і з прапором проходив, тут ми фотографувались і йшли там з дітьми, з пластом, там проводили ці заходи. Нагадаємо, що 23 серпня 1991 року до зали Верховної Ради України вперше був внесений синьо-жовтий прапор. Щорічно цього дня по всій країні відбувається урочисте підняття державного прапору.